Допомагають армії, переселенцям, пораненим і хворим. Гроші за це не беруть. Від початку війни вони першими дізнавались, чого бракує на передовій, і знаходили усе потрібне. І часто, ризикуючи своїм життям, рятують інших. Напередодні Міжнародного дня волонтера Олександр Мангуш розкаже про тих, хто вже не уявляє свого життя без допомоги іншим. Ось я хочу показати вам цю каску. Вона куплена волонтерами. І саме вона, тому що вона дуже якісна, захистила життя нашому бійцю. Бачите, сюди стріляв снайпер в голову. На початку війни військових одягали буквально усім миром. Тоді цим займалися здебільшого волонтери, згадує Раїса. Зараз її організація підтримує добробати не лише формою, а й усім необхідним. Білизною, сигаретами, гігієнічними засобами та, як кажуть волонтери, найголовнішим – увагою. Зараз от у нас Іра Євтушенко – це людина, яка і вдень, і вночі допомагає. Зараз вона готує вже подарунки. Ви знаєте, що ми тільки, наша команда тільки повернулася з Кримського 2 дні тому. І ми вже готуємося на День Святого Миколая, робимо подарунки. Хочемо зробити кожному бійцю добробати ОУН індивідуальний подарунок. На початку війни Раїса їздила на фронт до 12-го батальйону територіальної оборони раз на 3 місяці. Там служив чоловік її подруги. Жінки кажуть, не могли тоді залишити військових без підтримки. Було дуже боляче нам, коли хлопці мені дзвонили і казали, що вони вже зайшли в Луганськ. Ви знаєте про це. І потім їм сказали відступати, вони плакали. Я це пам'ятаю. Я вважаю, що люди мого віку, да, досить таке зрілого віку, дуже завинили перед вами молодими. Ми завинили своїм мовчанням. Ми завинили своїм мовчанням і довели країну до того, що ми сьогодні маємо. І от там на фронті повинні бути ми, а не ви. Я вважаю тому. Тому я там. І я не можу туди не їздити, бо там велика біда. Там війна. Проте, окрім підтримки на передовій, солдати також потребують уваги на мирній території. Саме тому більшість волонтерських об'єднань мають свого власного психолога. Тетяна працювала психотерапевтом у міжнародній організації, але, каже, з початком війни не змогла залишитися осторонь. Ще в 2014 році я бачила, що люди, які повертаються з війни, і люди, які приїхали в Київ, втікаючи від війни, вони потребують психологічної допомоги, вони потребують соціальної допомоги, вони потребують просто людської підтримки. І тому я почала працювати з людьми, які, ну, постраждали від війни. Також волонтери працюють із цивільними у сірій зоні та на прифронтовій території. Костянтин Луганчанин спочатку допомагав людям виїжджати із зони конфлікту. Згодом з волонтерською організацією почав доправляти допомогу на Донбас. Довгий час ми просто старались обеспечить людей товарами первой необходимости, продукты, предметы гигиены, медикаменты. То, чего у людей практически не было в прифронтовой зоне, поскольку было очень много проблем с поставками продовольствия и товаров первой необходимости. Зараз «Восток-СОС» уже зареєстрований як благодійний фонд. За словами Костянтина, вони вже приїхали понад 80 тисяч кілометрів та доставили гуманітарну допомогу для 25 тисяч людей. Ми самі оказалися в такій же ситуації, і ми прекрасно розуміємо трудності людей, яких затронув цей конфлікт. Якщо не ми, то хто? Олександр Мангуш, Олексій Макульський, Сергій Тищенко. Новини на Першому.